Дорогі українці, сьогодні завершилась рятувальна операція в Дніпрі. 79 людей були поранені або травмовані цим російським ударом. У переліку загиблих 45 українців і українок, серед них 6 дітей, в тому числі хлопчик, якому було всього лише 11 місяців. Малі діти і мирні люди для Росії – вороги. Очевидно, це могло статися лише тому, що Росія перетворилася на ворога усього людства. Я дякую кожному і кожній у світі, хто нам допомагає захищатися від терору. Саме сьогодні прозвучала дуже важлива новина від прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Новина фактично в продовження наших з ним нещодавніх переговорів. Україні буде надана ще одна батарея «Петріот». Дякую, Марку. Тобто маємо вже 3 гарантованих батареї. Але це тільки початок. Ми працюємо над новими рішеннями для зміцнення нашої ППО. Обговорив сьогодні оборонну співпрацю з федеральним президентом Німеччини Штайнмаєром. Активно готуємось до нової зустрічі в форматі «Рамштайн». Готуємо нові важливі дипломатичні кроки. Обговорили їх сьогодні також. Почала сьогодні робота щорічного форуму в Давосі. Традиційно потужного глобального політичного і економічного майданчика. Світ чує Україну в Давосі. Там знають, що Росія зробила з Дніпром. Знають, що терористи роблять з Херсоном, з Харковом, з нашим Донбасом та іншими територіями, на які Росія принесла смерть. І ми лобіюємо посилення глобального тиску на державу-терориста. Я впевнений, що за підсумками цього тижня в світі стане більше активних і впливових прибічників створення трибуналу щодо російської агресії і спецмеханізму для компенсації збитків від війни за рахунок російських активів. І дуже важливо, перша леді України представила сьогодні в Давосі всі елементи нашої формули миру, включно з принциповим пунктом про справедливість, а це включає повну відповідальність російських терористів за все скоєне. І підтримка світом нашої дипломатичної ініціативи дуже відчувається. Ми робимо все, щоб ця підтримка стала дійсно глобальною і щоб кроки для завершення російської агресії і повернення безпеки були здійснені усіма впливовими учасниками міжнародних відносин. Провів сьогодні нараду за участі, зокрема, Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ України, зокрема, щодо встановлення винних у цьому ударі по Дніпру. Щодня стає більше фактичної інформації та юридичних кроків нашої держави. А завершиться все це вироками для усіх цих російських вбивць. І я хочу подякувати усім працівникам українських правоохоронних органів та усім нашим партнерам, нашій розвідці, усім спеціальним службам, які напрацьовують необхідні матеріали для судових процесів проти рашистів. Я хочу подякувати усім волонтерам, громадським діячам, особливо журналістам, які допомагають розслідуванням. І, звичайно, я дякую усім нашим воїнам, кожному і кожній, хто захищає державу у складі усіх наших сил оборони і безпеки, робить все, щоб вигнати російську армію з України. Перш за все, я дякую воїнам, які зараз на фронті, які виборюють нашу свободу, які є справжніми героями. Коли ми виженемо окупанта з нашої землі, буде вже питання часу, коли повернеться справедливість, коли прозвучать вироки для російських вбивць. Слава усім нашим героям, вічна пам'ять усім, чиє життя забрала російська агресія. Слава Україні!